Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня за ініціативою нашої команди було проголосовано надзвичайно важливе рішення про зниження рентної плати для стимулювання збільшення видобутку власного газу. Тому що для нас ключове – це зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Сьогодні в структурі тарифів переважно це газ імпортний. Дорогий імпортний газ, за який платять українці. За корупцію влади, за дорогий імпортний газ, за зловживання, за монополії, за олігархів, за все платять українці. А ми хочемо, щоб українців не обкрадали. І тому ми запропонували 6% на нові скважини більше 5 кілометрів глибиною. Тому що це ключове енергетична безпека країни. Більше видобуватимемо власного газу, будемо енергонезалежні і знижуватимемо тарифи на житлово-комунальні послуги. Тому наша команда безумовно підтримує всі законопроекти, спрямовані на збільшення видобутку власного газу, спрощення процедур для ведення бізнесу. Ми за це голосуємо.